Наздоганяв їх з мила хвилю. Яким чином
чим для нас сьогодні є цей епізод? Бо справді ми сьогодні теж вириваємося із дому неволі. Не тільки із того суспільного устрою, який гнітить нас і досі, із того світу рабства, який тяжіє над кожним із нас, заважає нам відчувати себе вільною людиною, відповідальною за своє майбутнє. Нам страшно, нам важко робити вибір. Ми шукаємо авторитету і знаходимо фальшиві авторитети, покладаємося на них, обманюємося, знову робимо помилки. І ось сьогодні ми знову чуємо слова пісні тріумфальні, яку співає Ізраїль. Пісня, яка нагадує нам про того, кого ми не помічаємо і без кого ми не можемо перемогти. Звичайно, така для Біблії метафора «правиця Господня», тобто знак Божої сили всепереможної, сильнішої за будь-які наші подякування, часом лишається нам у житті непоміченим. І в суспільному житті, і в особистому житті кожного із нас, коли ми часом зупиняємося перед якимись перешкодами і боїмося діяти так, як вказує нам Євангеліє. А ми ніколи не програємо, якщо будемо жити так, як Господь вказує, якщо будемо покладатися на Його силу. Нам кожному доводиться долати важкі, часом нездійснені з першого полю до завдання. І тут, коли перед нами простягається таке манливе і водночас страшне червоне море майбуття, ми мусимо пригадати про Господню присутність. Всюди присутність у нашому житті. Бо кожен із нас, коли рятується від поневолення рабства, а воно може виявлятися у будь-яких виглядах, і сьогодні узалежнення мають дуже широку палітру. Саме тому ми маємо керуватися Божим промислом. Сьогодні вперше пролунали у церквах східного обряду слова про Закхея, який так радісно зустрічав Ісуса, що він навіть зіп'явся на смоковницю, аби побачити Його. Для кожної людини, яка живе регулярно церковним життям, вони нагадують про наближення Великого посту. Пост, який єднає те в нас усіх, усіх християн апостольської традиції, бо всі ми готуємося до Великодня протягом 40 днів, звільняючись від наших земних узалежнень. Не тільки матеріальних, але й духовних, від нашої залежності, від думки інших, від лайків, які поставлять під нашими інформаціями, від залежності від телебачення, від новин, які приходять до нас, від того, що сусіди скажуть, як подивляться на тебе у аудиторії, коли ти прийдеш у одязі, несподіваному для них. Саме це і є для нас те червоне море, яке ми маємо пройти. Бути самим собою, значить бути вільним. Господь кличе нас разом із ним до свободи. І саме цей великий піст – це також прорив до свободи. І наша спільна молитва протягом цього тижня – це теж звільнення від рабства політичних залежностей. Бо це не позавжди діє політики, а Господь знає. І коли ми сьогодні згадуємо про перехід через Червоне море, стоячи разом тут у храмі і молячись на цій екумінічній молитві, ми якраз також уподібнюємося до народу Ізраїлю, який переходив через це море політичних узалежнень до краю свободи. Свободи в Христі, коли ніхто не заважатиме нам стояти поряд біля престолу, молитися разом, прихищатися до тієї чаші, бути так в такій спільноті, як були апостоли. Нам сьогодні здається це неймовірно, неможливо. Але Господня правиця перемогла всіх ворогів. І покладаючись на цю його правицю, ми ніколи не зазнаємо поразки. Амінь. Слава Ісусу Христу. Thank you.
І милостив будь милостив на дихи до гріхи наші, помилуй нас. Бо ти милостив чоловіколюбний Бог, єси, ти ми славу посилаємо. Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і навіки. Gohanam kasken terastvats mer vor yerevin dusov kov zvatatsutsel zamenayan aratsas kov is imanan dusov patiranats kov zamenesyan dusavoretsel yev hastatetsel askes zoratsov asmes ter i pahpanutyun patirana pats kov i itovichyanas hayning yev amenayan zamanaki որպեսի լուսավորյալ մտող միշտ ըսակյուս քո առասուր և հանդերծյալ բարյացն համսուկ ամենային ցուրտս քո շնորհող և մարդասիրության տիարն ներեր վերջին Իսուսի Քրիստոսի, որով այլ են փակ իշխանություն և պատիվ, այժմ և միշտ և հավիտյանը սավիտելուց ամեն։ Խաղաղություն ամենեցում։ Աստուծո և գիր պաչեցում։ Հաղաղություն մեր և կյանք, որի հորը արեկեցար, միացին ոգի Աստուծո, Տեր մեր և Փրկիչ Իսուս Քրիստոս, դուր մեզ հաղաղություն քո, զոշնորեցրեց սրբոց քո ծառայելուց, վճմամբ քո Ինոսա ըստ կենդանացուցիչ և զամենազոր հոգին քո սուրբ, որպեսզի և մեկ հաղաղության ամենայն աշխարհական սրեցմանց լիցուկ տաճար և բնակարան Աստվածային շնորհացը և գոհանալով պարավորեցուք ըստ քեզդ օր և սուրբով քույր այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Հավատացած ողջ ուսուցիչ Հովհաննես ուսուցիչ եւ պարապետ Հայրիկ Գևորգ Սարգսյան,
Спертя доб'яється Івана Лукаштана, я завтра на роботі парове розділу по об'єкцію поштою. Айже не вмісті Я сьогодні щиро вітаю всіх, хто прийшов на цю нашу спільну молитву, цей спільний молебен за молитву і за єдність між християнами. Найперше хочу привітати владику високопреосвященого єпископа Ігоря Української автокефальної православної церкви, преосвященого владику митрофана Української православної церкви Київського патріархату отця Леоніда з Римокатолицької церкви, також сучасних отців Вірменської церкви, отця настоятеля парафії сучасного отця Тич та отця Вардана, які сьогодні разом з нами моляться. І це наша молитва також є свідченням того, що християни є поділені. І поділені не через те, що поділив їх Христос. Бо Христос встановив одну церкву. Він один є Спаситель, є один Господь в трьох особах. Він об'явив Отця і Святого Духа. І ми всі віруємо також в цього єдиного Бога в трьох особах. Але історичні події, можемо сказати, що людська неміч стала причиною цього, щоб християни між собою поділилися. І ми бачимо тепер різні церкви, різні також громади, конфесії, які вірують в єдиного і того самого Бога і читають також це саме слово. І це є рана на живому тілі Церкви Христової, головою якої є сам Спаситель, сам Христос. Тому ми, християни, 50 років тому, усвідомлюючи свою відповідальність також перед цими поділами і свою відповідальність перед тим, щоб об'єднати Церкву, щоб цей задум, яким Ісус створив Церкву, одну Церкву, щоб здійснився. Може видаватися, що це є неможливо. Але, напевно, саме перші ті кроки, які ми робимо, молитва, саме молитва, вона є цим виявом найперше нашого бажання, щоб ми були разом, щоб ми були єдині, щоб ми дійшли до цього і здійснили ту волю Божу, щоб була одна церква. І ці кроки ми робимо саме, починаємо їх робити саме з цієї молитви. І ось уже 50 років тому почалося по всьому світі цей рух, тиждень молитв за єдність між християнами. І цього року ми також молимося тут у місті Харкові. Я ще раз щиро дякую всім священникам, також нашої церкви, всім вам, які прийшли на сьогоднішню молитву. Може, нас не так багато є, але важливим є те, що ми також десь відчуваємо і свою відповідальність перед цим поділом. Можливо, ми не спричинили нічого для цього поділу, але важливим є, щоб ми його не поглиблювали, щоб ми ці рани поділу поділи і просили Господа цієї великої благодаті. Бо, напевно, тільки Він може дати цю благодать, щоб об'єднати церкву, щоб вона була єдиною, як вона була на початку, коли Христос створив церкву. Щиро всім дякую, і зараз ще ми також заколядуємо разом, і тоді запрошуємо всіх на спільну таку трапезу агапи тут, у залі, в класі, в задній частині нашого храму. Христос народився!